Тетяна любить спілкуватися із людьми і мріє допомагати їм. Тому планує вступати на факультет соціальної педагогіки та психології. Зараз завітала до вишу, аби там їй допомогли правильно зареєструватись у електронному кабінеті абітурієнта. Я звернулася, щоб мені допомогли зареєструвати електронний кабінет, щоб потім подати документи до навчального закладу. Дома я не пробувала зареєструвати електронний кабінет, я одразу вирішила звернутися, щоб зробити все правильно. Ми реєструємо абітурієнта, вводимо його сертифікат, номер сертифікату та пін-код, вводимо дані з додатка та переходимо по посилці, яка додається у СМС. Зареєструватися в електронному кабінеті абітурієнти можуть і вдома. Як правильно це зробити, можна переглянути на сайті Міністерства освіти і науки. Там є спеціальна інструкція і навіть відеоролик. Сама ж подача документів у виші стартує 10 липня. У приймальних комісіях кажуть, цього року бюджетники та контрактники складають творчий конкурс у різний час. Ті абітурієнти, які претендують на бюджет, з 6 по 9 липня. З 11 липня по 22 творчі конкурси будуть для тих, хто буде вступати виключно на контракт. Поки абітурієнти тільки готуються подавати до вишу документи, коледжі вже тиждень як приймають вступників. Документи подали вже понад 400 абітурієнтів. Найбільш популярними є спеціальність «Право», «Туризм», «Інженерія програмного забезпечення». Для вступу до університету обов'язково потрібно 3 сертифікати ЗНО, для коледжу – 2. Більш детально дізнатися про правила вступної кампанії можна і в приймальних комісіях, що працюють при вишах. Яна Потоцька, Микита Дейнега, телеканал Z.